Чи буде капітальний ремонт доріг Тернополя ефективним і довгостроковим, мешканцям обласного центру невідомо. Міська рада запланувала цього року капітально відремонтувати у місті 7 доріг, на які витратить майже 5,5 мільйонів гривень. З 1 серпня заплановано перекриття вулиці Коперника на проведення капітального ремонту. Ну і далі вже по ходу буде вулиця Київська, Лесі Українки. Проте, чи відповідає технологія проведення ремонтних робіт усім необхідним вимогам, викликає сумніви. Роботи по усуненню дорожніх ям, за якими спостерігала знімальна група телеканалу НТБ, тривають протягом 2-3 днів, незважаючи на те, що такі строки не дозволяють верхньому шару асфальту міцно закріпитись і згодом не просідати чи тріскати. Натомість головний інженер відділу технагляду Тернопільської міської ради запевняє, що їхні служби працюють за усіма встановленими нормами. Це практично і зразу. Перший день? Так, і в цей же день. І робиться праймер, і зразу закладається асфальтобетон. Окрім капітальних ремонтів головних вулиць міста, міська рада час від часу проводить і поточні ямкові ремонти. Чи влаштовують сьогодні дороги міста тернопільських водіїв, ми запитали у них самих. Взагалі дорога в нас не годиться. Та машина старенька, нову машину, шкода по тих дорогах пускати. Ви знаєте, вона коштує великі гроші, а по тих дорогах воно ще ломи, ще б'є. Тому що яма на ямі, а коли роблять, то зразу через місяць знову ями. Неякісно роблять дорогу. Ви подивіться, які вони. Які? Яма на ямі, ніхто нічого не ремонтує повністю. Тільки ці поверхневі вибоїни, то воно ж нічого не дає.